біжимо, подивимося. Ось. От сільське все воно одірватися не може. Для простих професора не набиваюся. Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 27 січня, 24 рік. Вирішив зняти відео. Самому цікаво. То всі розповідають, і ніхто не показував, не бачив я. І самому стало цікаво. Ось такий великий кущ миколаївської селекції. Ми викорчували бім, хто спостерігав. Дуже великий гріх. Дуже величезний гріх. Але проблема в тому, що в ньому він перший рік дав виповнений красивий гріх, а потім все. Він був як підсушений, всередині засушена бубка. І скільки років я його все думав, що у нас вийде щось з ним зробити. Якісь умови, можливо, це випадково сталося. Але все время там горішків майже не було. Там було щось засушений такий зачаток. Я його викопав і вирішив показати, щоб хто вирощує, той вже знає. А той, хто збирається вирощувати, мав якесь уявлення про те, як виглядає коренева система, що воно з себе представляє, як за нею доглядати, зробить висновки. Зараз ми розмиємо цей кущ, цей корінь, і подивимося на нього, що з себе представляють ось ці нарости, паростки, так сказати, які ростуть поруч, які вдалині ростуть. Дивимося. Процес іде, але дуже повільно. Мучимося десь півгодини. Але я думаю, у нас буде все добре. Поки ось так. Нічого не зрозуміло. Який ми можемо зробити загальний висновок по кореневої. Ось, як подивитися зверху, то коренева система, основний ось такий відрізок в ґрунті на глибині, ну, як беремо там, 35 сантиметрів. Це основна маса коріння, ми бачимо. Є в нас тонкі, дуже багато викидає корінь. Є в нас один стержневий. Ну, це тільки тому, що це посаджений горішок. Це було не відводок, а це був сіянець. І він має стержневу кореневу систему. Ось там. Ну, ось ця поросль, яка біля стовбуру, вона росте від кореневої шийки. І вона має спільне коріння. Вони всі мають прив'язані. Але ось оці, що ростуть подалі, ми бачимо, що він вже розвиває свій дуже-дуже гарний корінь. Тобто він вже не так буде залежати від материнського куща. Він на відстані, ось ми бачимо, 25 сантиметрів. І якщо що, він може вже рости собі окремо. Незалежно від того, чи коріння материнського куща має вологу, чи немає, чи там щось хватає, він свій корінь має. Навіть ось уже теж поросль. Дуже воно. Нічого так, хто що побачить, може заміти, але потужна коренева система. Ми бачимо цьому кущу, це вже був би шостий рік, ну, 5 повних років. Сіянець, називався він у нас бім. Ось горішки ми мили, ось познаходили горішки в кореневій системі, такі вони гарні. Великі горішки, але я казав всередині, там ось на це
сережка, але має ось такий вигляд. Він горить. Коренева система, ось ми бачимо, знаходиться в основному, основна її маса десь 30, ну це п'ятирічний кущ, 30 сантиметрів. Вся вона розходиться не вглиб, вона вся йде полого по землі. Ми бачимо, які коріння, є товщі, є тонші. Основна маса тоненьких, маленьких, п'ятирічного знаходяться десь сантиметрів 50. Це молоді, які роблять підпитку для нашої рослини. Також ось ці довгі, вони вже десь дуже далеко. Коренева система, тобто далеко. Які висновки? Довго розжовую. Те, що фрезерування на відстані ось такої вже п'ятирічної рослини, на відстані навіть метр півтора-два від куща, буде пошкоджувати коріння. Біжимо, подивимося. Ось такий вигляд він має в розрізі. Центральний корінь. Кому цікаво, подивіться, хто щось може замітить. Ось ми бачимо знову ж глибина коренева шийка, так сказати. Правильно, неправильно, я висловлюсь, я по-своєму, по-простому для простих. Професора не набиваюся. 25 сантиметрів. П'ятирічна рослина. Коренева шийка більше не буде. Ми бачимо, ось утворення йдуть порослі. Всі вони йдуть з кореневої шийки на отакої ось. Це всі поросль утворюється. Вся, що вона поруч, це те, що я казав, яка поруч росте біля куща. Вся вона підпитку бере, тяне з основної дерева. Вся вона шкодить основної рослини, якщо ви вирощуєте штамп. Це не моя думка. Це моя думка. Я висвітлю. І вона, ми бачимо, вона має одну кореневу шийку, і ми не бачимо тут ось. Їй не потрібно коріння утворювати. Їй хватає з мамки смоктати. От сіськи все вона одірватися не може. І не потрібно. А ось ті, що пішли далі, воно в житті, як і діти, так і рослини. Все воно пов'язане. Ось, які ростуть подалі від мамки з папкою, їм треба пускати свої коріння. Нема чого надіятися. Те, що я говорив, що я формую, якщо формую штамп новий, то я формую його з тієї рослини, яка росте якомога далі від основного штампу. Ось яскравий приклад. Ось у нас штамп, а ось у нас поросль, яка на відстані, ми бачимо, 25-30 сантиметрів. І вона вже має свою окремо потужну кореневу систему. Тобто їй вже мамка не потрібна, щоб кормила. Він уже живе сам по собі. За що я казав, що якщо формувати хочете рослину або брати гарні віддирки, треба брати те, що подалі росте. Він навіть пустив ось поросль. Ось. Так що вийшов у нас ось такий контент. Я ніде такого не спостерігав, ніхто не показував, як воно виглядає і що значить корінь фундука. Удобрювати, тобто потрібно десь сантиметрів, починаючи 50 і далі. П'ятирічний кущ, він вже має кореневу систему, я думаю, десь, судячи по ось такій товщині на відстані, це я копав десь сантиметрів 50 від куща, то вона ще корінь десь іде метра 3 далі від куща. Такі справи, такий огляд, підписка, вподобайка. Спостерігайте, підписуйтесь за нашим каналом. У нас є ось ще окуліровочки, які прижилися. Будемо все знімати,
все розповідати. Дякую за увагу, підписка, вподобайка. Слава нашим воїнам! Слава Україні!